Авдіївка, навіть можливо, не Авдіївка, вся загальна. Ситуація на фронті. Весь загальний відтинок фронту зараз у нас вкрай гарячий. Утім, за підсумками минулої доби, згідно з повідомленням генерального штабу, в нас зафіксовано ну, таке собі зменшення бойових зіткнень. 63 бойові зіткнення відбулося це менше ніж було, наприклад, минулого тижня. Наприкінці його більше сотні. Тоді бойових зіткнень фіксувалося. Натомість, ворог компенсовує ось таку оперативну паузу, тим, що він надзвичайно активно застосовує авіацію. 71 один ціний удар відбувся минулої доби 70 один, уявіть собі цю цифру, тобто це фактично рівно три удари на годину. Якби було 72, то це було б три е, удари авіаційні щогодини задавалися окупантами по фронту. Звісно, найбільше страждає від таких ударів. Східний фронт розпочну я на однак не завдіївки, а з Мар'їнки, тому що там вчора нечувана активність була зафіксована. Навіть за зведенням Генерального штабу, між іншим, в Мар'їнці було зафіксовано з цих. 63 бойових зіткнень 25 саме на мар'їнському напрямку. Тобто майже половина ворог атакує це я цитую зараз зведення Генерального штабу в бік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки. Зрештою, все це збігається ну, от, точно відповідає картині того, що зараз є на фронті. На напрямку Марінки Георгіївка ось ці два райони. Ну і Новомихайлівка залишається вкрай складною гарячою та доволі таки критичною точкою фронту. Що пише до речі, в себе пабліку 46 та аеромобільна бригада, яка є в числі оборонців цього напрямку. Вони зазначають, що ворог значно активізувався на. Курахівському вони це називають напрямку, е, тому що Курахівський, ну от Курахова, це, це цей бік від Мар'їнки в сторону Новогіоргія, в сторону Георгіївки. Е, власне, активізація ця не зрозуміло до кінця з чим пов'язана, е, з огляду на те, що досі окупанти не вирішили новомихайлівське питання. Досі тут не закритий е, чи вони принаймні, звісно, що пробують оточити наш гарнізон тут, але ні витіснити, ні, звісно, що оточити. Дай Бог, щоб цього не було, тому що ну направду ситуація не з найприємніших, але але, але ворог вирішив чомусь рухатися раптом. От як я кажу, на Курахівському напрямку зі сторони Мартінки. Паралельно із цим з боку Побєди ось такий наступ відбувається, і є успіхи. Коли не помиляється, навіть на мапі Діпстейт. Ми можемо бачити. Ці ну, розширення сірої зони, проте направду це розширення сірої зони близьке до того, що ворог просувається на цьому Побєдівському напрямку. Е, вже в межах самого села Побєда воно невеличке, але вже в межах самого села присутні росіяни тут на жаль. Е, загалом Побєда це одна із складових важливої логістичної дороги на Вугледар. Побєда Костянтинівка. І ось тут вигін дороги відбувається на Вогодар. Ось це є логістична артерія на цьому напрямку, і росіяни тут дуже люто. Наступають, е, побачимо, як воно все ж таки це все завершиться. Наразі передбачите щось дуже складно, тому що ви бачите, половина фактично ну, майже половина бойових відбувається саме на Мар'їнському напрямку. Можливо, це відволікаючий удар перед вирішальним ударом в Авдіївці. Спроба якось витягнути наші резерви, тому що справді на Авдіївці очікується. Вирішальний, скажімо так, назвімо його удар росіян. Чому вирішальний Ну тому що навіть з огляду на карту і на ті зміни, що на карті відбуваються за останній час. Є зрушення на південно-східному напрямку і на північно на північно західному північному напрямку, і чесно кажучи, обидва ось ці обидві зони викликають. Неабияке занепокоєння, почнімо із північного флангу, тому що ворог все ближче і ближче підступає до індустріального проспекту. До ось цієї вулиці, яка є єдиною дорогою, такою, не ґрунтовою, а саме твердим покриттям дорогою постачання в Авдіївку. Тут вкрай складно. Ви бачите, наскільки близько, сіра зона зараз вже розширена до цієї траси, і направду, ситуація аж ніяк не покращується. Окупанти зараз саме на цьому напрямку, напрямку свого прориву, східніше, південно-східніше, Авдійсько-Коксухіму, ось по цій осі. Задають основних ударів, що з цим робити, чесно кажучи, важко сказати. Звісно, вчора були публікації видання Forbes про те, що третя штурмова бригада сюди зайшла. Ми всі читали, ми всі бачили цю публікацію, чесно кажучи, хочеться сказати, передати журналістам Forbes привіт, щоб вони менше потякали даруйте язиком. Якщо це відповідає. Дійсності я не буду ні спростовувати, ні підтверджувати цю інформацію. Тим не менше, якщо справді це відповідає дійсності, ну тут вже можемо проговорити цю інформацію, коли вона є в публічному просторі. То третя штурмова, напевно, що варто очікувати її ударів по відсіканню ворога. Ось на цьому напрямку, або звісно, я вже тут говорив: є е, альтернативні варіанти, але для цього потрібні значні ресурси, для того, щоб завдавати ударів по глибоких тилах противника і відрізати взагалі усю північну клешню нависання над Авдіївкою. Втім, наразі, напевно, що варто чекати контратак, якщо таке рішення буде все ж таки ухвалене е, в сенсі використання резервів е, на цьому Авдіївському напрямку. Проте ситуація справді на півночі вкрай складна. Е, були варіанти ще до цього прориву відійти на більш безпечні рубежі е, зараз. Звісно, що з перерізанням траси ризикуємо опинитися в е, оперативному оточенні. Проте я вже це говорив вчора і повторюся. Є ще один альтернативний шлях тут в Авдіївці. Тому не одразу, скажімо так, це буде Оперативне оточення, але тим не менш ворог, е, от два тижні, фактично, як тому, десь півтора, так скориставшись поганою погодою, зміг пролізти, скориставшись тим, що наші дрони не можуть відсікати е, противника. а е, це логічно, коли туман, коли погана видимість, то ні, fpv ні розвідники вони так добре працювати не можуть. Вони не вилітають тому що це просто будуть дрони всі в молоко. І от в один із таких епізодів ворог скористався подібною ситуацією. до цього, власне, до того як росіяни зайшли в межі житлової забудови в Авдіївці, режим втрат був один до десяти, тобто на одного нашого. Героя припадало 10 росіян. Що якби це цинічно не звучало? Деякі там експерти-командири називають як вигідний розмін, але це ну це звісно, це цинічно дуже звучить. Втім, з заходженням боїв у житлову забудову у сам саме місто. Цей розмін не стає таким. Назвімо так вигідним, ну і більш того, ризики оточення вони можуть взагалі знівелювати будь-які переваги отримані у ході оборони Авдіївки. Тому звісно, тут не те, щоб бити на сполох, але дуже серйозно спостерігати за цим напрямком доводиться, і це об'єктивна реальність. Більш того, південно-східніше Авдіївки, от району від опитного і також біля царської охоти, от такі дві клишні закручують гайки навколо української позиції. Зеніт. Ось це зеніт, і тут, чесно кажучи, ще більше викликає занепокоєння. Становище наших військ у цій ділянці фронту, тому що ви самі можете спостерігати, наскільки загрозливими є момент або ймовірність їхнього оточення. Фактично, що зараз з двох флангів росіяни ну ледь не в кільце беруть зараз тут нашу цю позицію, і це реально викликає занепокоєння, що ж тут буде з цією позицією. Вона насправді зараз виглядає найбільш такою критичною в Авдіївці, тобто горить направду на багатьох. Напрямках, на багатьох ділянках. І це і це дуже важка оборона. Зараз Авдіївки, дуже важкі рішення мають бути від нашого командування. Хоча, от і до речі, я те, що сказав, так є дані про те, що вони збирають на вирішальний удар зараз ресурси на півночі від Авдіївки для того, щоб все ж таки прорвати нашу оборону і здійснити цей прорив. Власне, ось тут, на півночі, ну і позиція Зеніт, про яку я говорив ось тут карта була. Зменшена зараз в більшому масштабі е, показую де розташовується зеніт в такому напівохопленні це неприємні, неприємні новини. Насправді, завдіївки. Поки що ніяких оточень ще не було, і дай Бог не буде, тому що я розумію, що е, якщо ми приблизно... Ну, якби зрозуміємо ситуацію. Ми я маю на увазі там осінтери, оглядачі тому подібне. То командування це все розуміє, і всі ризики, всі загрози так само розуміє, які в нас є в Авдіївці.